Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Про читати». Сьогодні я розповім вам про дві книжки, які головним акцентом яких є прокинутися і ніколи не зупинятися. І першою книжкою, про яку вам хочу розповісти, це книжка, яка так і називається «Wake Up» або «Як перестати жити на автопілоті». Ви одразу бачите те, що виконання її графічно і ілюстровано, і дизайнерськи створено просто феноменально, тому що її навіть хочеться просто обирати зразу до рук і займатися з нею, тому що ця книжка не зовсім лише посібник для прерогатив та навчань. Зокрема, вона також стає певним меседжем і навіть твоїм другом, коли ти починаєш, власне, проживати цей день разом з нею і кожен день разом з нею. І ти, безумовно, стаєш і співавтором цієї книжки, адже в даному випадку ця книжка – це співавторство автора цієї книжки, яка Кріса Бареза Брауна, та кожного з читачів, який візьме її до рук. Ви знаєте, вчені довели, що 80% діяльності людини кожного дня, кожної хвилини, яку вона проводить, не враховуючи сну, це, власне, діяння людини на автопілоті. Ми щодня прокидаємося, їдемо тою ж самою маршруткою чи тим самим транспортом до роботи. І, власне, на роботі ми інколи навіть виконуємо те, що заведено і те, що вже звично робити. І внаслідок цього, навіть коли ми вирушаємо в якусь мандрівку, то, розрахувавши весь план, ми не можемо згадати певних важливих миттєвостей, які відбувалися під час цієї мандрівки. І, власне, ця книжка – це, зрозуміло, що деякий додаток того, як можна своє життя змінити і змінити підхід до свого життя, починати робити щось те, чого ви ніколи раніше не робили, і зрозуміти, що ніколи не варто і ніколи не страшно щось починати, щось змінювати. І, зрештою, ця книжка допоможе вам розібратися в тому, хто ви є і які ви здібності найкраще можете розраховувати у вашому житті. Загалом це посібник не те, що з певних правил чи з певних виконань. Це, власне, рекомендація до того, аби людина почала по-іншому сприймати деякий світ. І за деякими вказівками, деякими порадами дійсно складається враження, що життя дійсно можна проживати по-іншому. І дивлячись на інші досягнення, інші види діяльності, яку ми виконуємо щодня, її можна навіть по-новому і по-іншому сприймати і виконувати. Тому в даному випадку, якщо ви розумієте те, що ваше життя складається з автопілоту, коли кожного дня ви, в принципі, кожен тиждень згадуєте за схожим сценарієм і пропрацьовуєте за схожим сценарієм, то, можливо, ця книжка саме підійде для вас, аби ви змінили своє життя і почали над собою експериментувати. Тому прокидайтеся, вмикайтеся і відтворюйте свою особистість якнайкраще. Вартість її складає близько 180 гривень. Як я вже говорив на початку, виконана вона дійсно чудово в плані поліграфічному. Її просто хочеться брати до рук і, власне, не тільки гортати, а, власне, з нею і займатися. А наступна книжка – це вже, зрештою, не так науковий посібник, як посібник з прикладу, посібник з того, як потрібно стартувати і ніколи не зупинятися. Це книжка Марі Караченої, яка так і називається «Never Stop». Марі Карачина – це учасниця світових марафонів та півмарафонів, а ще також досить успішний фітнес-тренер, яка, власне, своїм прикладом показує те, що якщо ти стартував, то не потрібно зупинятися, і що саме біг – це не лише, власне, рух, а загалом, типу, в цьому є її сенс життя, і що потрібно, власне, коли ви плануєте своє життя наситити здоровим підходом до життя, почати, власне, здоровий спосіб життя якнайкраще, то ця книжка буде, власне, для вас доречною. Вона говорить про те, що ніколи не пізно починати, але і не потрібно, власне, те сьогодні відкладати на завтра і на післязавтра. Тому що якщо ви запланували це зробити сьогодні, то цим треба скористатися якнайкраще, тому що, зрештою, біг – це є рух, а рух – це є життя. Я не можу сказати, що в даному випадку після прочитання цієї книжки ви обов'язково купите кросівки чи кеди та почнете бігати, і у вас все зміниться в житті якнайкраще. Але з іншого боку, ця книжка – це досить добрий ілюстративний та біографічний приклад того, що ніколи не потрібно зупинятися, і що якщо ви почали марафон або лише хочете його почати, то потрібно добігти до кінця, тому що фініш завжди приємніший за будь-яке подолання, власне, інших перешкод. І я думаю, що вона буде наглядно прикладом для вас. Це, зокрема, приклад того, що потрібно вдосконалюватися і робити це якнайкраще. Тому я, безумовно, раджу цю книжку до прочитання. Також ви зрозумієте багато різноманітних віг та біографічних довідок Марії Караченої стосовно того, як вона брала участь у світових та півмарафонах. Можливо, ви вже займаєтеся бігом, і це буде для вас додатковий стимул, аби перейти на інший етап і, можливо, навіть взяти участь у світових марафонах. Чому би ні? Можливо,
саме ви станете новим, власне, переможцем будь-якого світового марафону. Вартість цієї книжки складає 192 гривні. Я, безумовно, також раджу її до прочитання. Тому, дорогі друзі, прокидайтеся та ніколи не зупиняйтеся. Я думаю, що це головний сенс нашого життя і його потрібно обов'язково виконувати. І бажаю вам гарних книжок та обов'язково цікавих тем, які будуть насичувати ваше життя впродовж багатьох різноманітних ситуацій. До наступних зустрічей!